На першому діловому новини у студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Курс на євроінтеграцію незмінний. У цьому запевнило вітчизняне МЗС у відповідь на рішення Ради ЄС, ухвалене у Брюсселі напередодні. Європолітики закликали Київ відмовитися від радикальних дій та вирішувати конфлікт мирним шляхом. Також ЄС заявив про готовність посприяти у наданні Україні фінансової допомоги задля виходу з кризи. Навзаєм Захід чекає від нового уряду політичних та економічних реформ. Також ЄС підтвердив готовність підписати угоду про асоціацію з нашою державою. Можливість застосування санкцій до представників влади не обговорювалося. Кетрін Ештон домовлятиметься з МВФ про гроші для України. У четвер, 13 лютого, верховний представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки вирушає до Вашингтона. Там вона обговорить з директором-розпорядником МВФ Крістін Лагард надання фінансової підтримки Україні, про що повідомила сама Ештон. При цьому вона зазначила, що ЄС готовий надати нам будь-якого роду допомогу, зокрема експертну, посередницьку та економічну. Готовий Брюссель і дати грошей Києву за умови проведення реформ, нагадала голова дипломатії ЄС. Комісар ЄС з розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле сьогодні знову прибуде до Києва, повідомила речниця президента Єврокомісії. Він намагатиметься допомогти у пошуку шляхів подолання нинішньої політичної кризи в Україні. Це вже третій візит Фюле до нас за останній час. Минулого тижня Київ відвідувала верховний представник ЄС з зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон, яка зустрічалася з представниками української влади та опозиції. Українці з Шенгеном можуть перетинати кордон Румунії без спеціальної візи. В'їзд до країни відтепер дозволений і тим, у кого є дозвіл на проживання від країн шенгенської зони. Про такі новації, що почали діяти від початку лютого, розповів речник Міністерства внутрішніх справ України Євген Перебийніс. Наразі Румунія не входить у шенгенський простір, проте сподівається до нього приєднатися у квітні цього року. Україна збільшила експорт зброї до Індії. Торік «Укроборонпром» продав туди у понад три рази більше, ніж 2012-го – на 397,5 мільйонів доларів. Про це заявив заступник генерального директора концерну Максим Глущенко. За його словами, нині концерн планує створити на території Індії виробництво новітніх озброєнь. Йдеться про авіабудування та виготовлення високоточної зброї. Вугільні підприємства Донеччини переоснащуються. Лише на державних комбінатах цього року планують запустити більше 40 нових лав. Частково кошти на модернізацію виділить держава. Головну ж реконструкцію гірники проведуть самотужки. Першу цього року нову лаву вже відкрили на шахті Скочинського. Це дозволить підприємству підвищити продуктивність праці, а отже і знизити собівартість вугілля. У нас сьогодні запада середня по шахті 6870 гривень. Спуском этой лавы, значит, мы, однозначно изменится добыча по шахте, она будет в пределах 800 тысяч тонн. И, наверное, мы перешагнем цифру где-то в пределах 8000 гривень на одного человека. Усе задіяне на новій лаві обладнання вітчизняне. На держпідприємстві Донецька вугільно-енергетична компанія, куди входить копальня Скочинського, невдовзі запустять ще 4 аналогічні комплекси. На сьогоднішній день наші комплекси, наші комбайни, наші механізми нічим не уступають импортному, даже более того, они в десятки раз дешевле. Вот ту технику, которую зарядили, она новая вся. Новая вся. Она позволяет выполнять те требования, которые к ней предъявляют. Вартість устаткування має чи не вирішальне значення. Вугільна галузь, хоч і отримує державні дотації, не в змозі задовольнити всі свої потреби. Заплановано бюджетне фінансування на рівні 10 мільярдів, це Донецька область. І частина з цих грошей буде на техперевооружение, тобто на зарядку лав. Но в большей степени это за счет собственных средств.
Для кожного комбінату осучаснення виробничих потужностей обраховується восьмизначними сумами. Одна лише лава на шахті Скочинського обійшлася у 70 мільйонів гривень. Загалом на державних копальнях Донеччини цього року введуть в експлуатацію більше 40 нових комплексів. Масові акції протестів у Боснії та Герцеговині поновилися та стали ще більш масштабними. Сотні тисяч людей по усій країні виходять на демонстрації за відставку уряду. На думку людей, дії політиків абсолютно неефективні та суперечать національним інтересам. Докладніше у наступному сюжеті. Некероване зростання безробіття, корумпованість усіх гілок влади, низькі зарплати, мізерні соціальні виплати змусили громадян Боснії і Герцеговини знову вийти на вулиці найбільших міст країни та вимагати, аби політики залишили свої посади. Зараз дуже важко спрогнозувати, як ситуація розвиватиметься далі, адже Боснія та Герцеговина вперше зіткнулися з такими масовими протестами. Протистояння тривають понад тиждень, демонстрації стають ще більшими. Подекуди демонстрантам не вдається стримати свої емоції. Вони кидають каміння у вітрини магазинів, б'ють автомобілі та погрожують поліцейським. Унаслідок заворушень поранення отримали понад 260 людей. Крім цього, десятки заарештованих. Втім, влада пішла на поступки. Всіх затриманих відпустили. Я не задоволена діями влади. Ми висловлюємо протест, бо вимагаємо кращого життя. Натомість нас намагалися заарештувати. Я сподіваюся, політики дослухаються наших вимог. Крім цього, протестувальники підпалили будівлю уряду та президії глави держави. Самі ж можновладці закликають громадян вгамуватися. У відставку йти не хочуть, але обіцяють подумати, як виправити економічну ситуацію в країні. А поки вони думають, збитки федерації зростають. За попередніми підрахунками, економіка Боснії і Герцеговини втратила вже 22 мільйони євро. 85 років виповнюється сьогодні Ватикану. Найменша у світі незалежна держава утворилася 11 лютого 1929 року за підсумками підписання латеранських угод між Святим Престолом та Італією. Сьогодні на території країни проживає трохи більше 800 людей, серед яких і сам Папа Римський. Ватиканське громадянство не означає приналежності до певної нації. Воно є формальним вираженням особливого статусу, що прив'язаний зі служінням Святому Престолу. Коли людина йде зі служби, громадянство анулюється. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на нашому сайті fbc.net.ua. Побачимося!